Сьогодні у нас в студії буде мороз. Мороз буде від моєї співведучої, тому що ну є ситуації, коли краще промовчати. Ось ага. І буде мороз. Інколи в неї будуть і сльози. Ну так сказати, дощик іде. Ось також може бути вітряно від тих подушок, які в мене будуть летіти. Чому це так? Олеся, я намагаюся зрозуміти, що ти зараз намагаєшся виправдатися, проте, знаєш, я вже заручилася підтримкою. Підтримкою не тільки сімейства Таран, що дуже страшно звучить, а ще й підтримкою нашого сьогоднішнього ранкового гостя. Бо от можна зробити, щоб так над Олесем сьогодні, знаєте, весь день ходила хмарка, крапав дощ, випадав сніг, і ще так, щоб блискавка по голові йому била. Я сподіваюся, що це сьогодні в мене вийде зробити. Я думаю, що ти скажеш з періодичністю в секундах 10. Ні, просто на постої. Просто блискавка з голови. От сьогодні нашу ранкову студію завітав Рафіль Мусін, начальник гідрометеорологічної служби ЗС України, полковник. Доброго ранку. Я дуже рада, що ви прийшли. Скажіть мені так, от зараз такі трішечки запитання з жартом. Чи можливо зробити так, щоб його трішки сьогодні поморозило по погоді, щоб його трішки засніжило, він був не готовий до неї? Та ні, так нельзя зробити. На замовлення важко щось зробити з погодою. Погода не йде на замовлення. Не йде на замовлення. На жаль. Не йде. Поки що ми не, мабуть, у перспективі зараз буде таке, що можна буде замовляти. Але поки ні, поки тільки от намагаємося. У нас були спроби створити, наприклад, сприятливі погодні умови під час святкувань державних свят. Були такі заходи, намагалися, ну, поки так получалось поки. А як це так? Так, як це? Ну, от, наприклад, ми декілька років працювали над тим, теж було поставлено завдання проаналізувати, якщо можна, то створити сприятливу, то особливо на День Незалежності України. Якщо передбачається така хмарна, мабуть, дощова погода, то можна це, якщо невеличкі дощі очікуються, то на це можна впливати. Впливати, ну, літаків, розсіювати реагенти, зумовити, щоб дощ випав не в Києві, а десь там Василькові, Фастові, щоб до Києва все не дійшло. І Фаст так. Такий, дякуємо вам. На День Незалежності, прекрасно. А це, мабуть, і цього року було так? Ні, цього року не було. Це на цей рік очікували так гарну погоду, тому цим не знаю. На цей рік, ну, підготовка була, аналізувала погоду. Але з тим, що очікувалася добра погода, цим не займалися. А ось дивіться, якщо відбувається цей процес, коли ми так відганяємо хмарки, зміщаємо, наприклад, їх кудись до Фастова, чи потім погода не ображається на це? Тобто, чи немає потім, знаєте, якісь певні зрушення, і там потім весь час стоїть дощ? Ну, звичайно, все це не проходить безслідно. Ну, таких, ну, цих маленьких, це, ну, такі точечні, там, скажімо так, у порівнянні з земною кулею, це такі маленькі масштаби, що, я думаю, що особа... Крапля в морі, так сказати, так? Да, да. Це, от, а взагалі, відповідно до міжнародних угод, впливати на погодні умови у воєнних цілях заборонено. Тобто не можна. Це от якщо... Ну, є і такі програми, щоб збільшити, наприклад, урожайність. От в ті часи радянські все була така велика програма була у нас в Україні щодо збільшення урожайності, ну, особливо Дніпропетровській, Запорізькій областях, де не вистачає опадів. У нас зараз є цілий, ну, інститут гідрометеорологічний, який, ну, на той час у нього були, ну, свої напрямки роботи, вони безпосередньо працювали за цим напрямком. Ну і досягали певних успіхів за їх там звітами, були певні успіхи. Ну, на цей час, поки за всім напрямком роботи припинені. А скажи, а як ви передбачаєте погоду? Досить цікавий такий процес, мені здається. Ну, ну це ціла наука. Ну, наприклад, ми от навчалися, да, 5 років нас вчать. Ну, починаємо з самого простого, зі спостережень, да, як вести спостереження, як правильно вести, з якими явищами погоди. Ну і звичайно, так от, щоб передбачати погоду, це, скажімо так, глобальний масштаб. Тобто, сидя в Києві, має тільки от погоду в Києві над собою, ти нічого не передбачиш. Для цього мені треба знати. Наприклад, для короткострокового прогнозу на добу мені треба знати, наприклад, погоду, яка зараз погода, ну, в Європі. В Європі треба знати, ну, в основному погода йде з заходу на схід.
ну, скажем так, потому что земля крутится, рухается, так, рухается, так, погода йде. Мені нужно знать, яка погода там, фактична погода, які погодні умови по висотах, якісь, куди ця погода рухається, на якій стадії знаходиться це барічне утворення, там, циклон, антициклон, як вони будуть вести себе в подальшому, там, заповнятися, наоборот, поглиблюватися, все посилюватися. І, знаючи напрямок їх руху, ми можемо прогнозувати це на добу. А далі вже на 2-3-4 доби це все розрахункові методи, це все розраховий комп'ютер. Тобто урівняння руху повітря, місцеві умови, все закладається в комп'ютер. Величезні це самий масив інформації, все розраховує. Є ну, декілька прогностичних центрів, які самі от, розраховують і надають прогностичні дані. Прогностичні дані різних центрів, вони, ну, хоча все по одній моделі, з одним рівнянням все розраховують, ну, відрізняються трохи. Ну, наприклад, тут в Україні своїх прогностичних моделей, своїх центрів немає. Ми користуємося, беремо вже дані, готові дані інших таких центрів, ну, в Англії, в Америці, в Москві. Москва видає свою продукцію. Тобто все це від доби і більше. Це все розрахункові дані, все це комп'ютери. Знаєте, для нас просто ця сфера, вона взагалі, ну, в оточенні немає друзів метеорологів. Я думаю, Олеся також. Нема? Давай, добре, що нема. Давайте дружити будемо. Тепер у мене є друзі метеорологи. Ні, це мій друг. І ми напрацьмо на тебе погану погоду. І от просто ми хотіли більше дізнатися, де цьому навчають і як до цього прийти. От, тобто, що людина має знати, чим вона має цікавитися, щоб потім стати таким 100% як це, гарантом якості погоди. Ну от, раз в Україні є такий провідний науковий заклад – це Одеський державний екологічний університет, який готує кадри, готує метеорологів для потреб для військових, для цивільних організацій України. Ну, це вже такий заклад, один із таких провідних в ті часи, ще з радянських часів. Зараз він продовжує працювати. Ну, на цьому закладі ми для потреб, для підготовки кадрів для потреб Збройних сил відкрили кафедру, кафедру військової підготовки Одеського державного екологічного університету, який готує кадри для військових. Тобто там перші 4 роки особовий склад кафедри навчаються як студенти, а останній рік все як вже приймають присягу, становляться курсантами і вивчають вже особливості метеорологічного забезпечення військовим напрямком. Тобто вони ходять на ті ж лекції з студентами, вивчають ті ж всі науки, становляться метеорологами, прогнозістами. Ну, на 5-му курсі вже особливості метеорологічного забезпечення військової там, авіації, застосування авіації, кораблів, артилерії. І самі становляться військовими, вивчають тактику, медицину, топографію. Становятся офицерами військовыми. Так что, ну, кожен рік, ну, пока що от, кожен рік набираем 10 студентів, 10 чоловік набираем, выпускается 7-8. Не всі витримують. Не всі витримують. Не витримують лихої долі, да. Так, так. Не всі так теж просто, там навантаження більше, ніж і студентам. Вони живуть в одному гуртожитку. Ну, тут побільше так вимог. Тому не всі витримують. Ну, 7-8 чоловік випускається, ну, цього нам поки достатньо. Там готують, ну, вже на протязі служби, там же є курси підвищення кваліфікації, де вже їх їм, ну, тим, хто навчається, надають вже більш сучасний метод, який зараз використовується, ознайомлюють сучасну техніку, яка прийнята на озброєння. Ну, тут заклад, де готують нам метеорологів. Ну, взагалі, от, підготовка, скажімо так, ознайомлення, да, починається зі школи. Є такий предмет, да, природоведення, де спостереження проходять, де вивчають повітряні маси, де які преобладають, які на нашій території.
От ми говоримо якраз про школу. Я пам'ятаю, в школі ми заповнювали такий щоденник погоди. Да, да. Да. Для чого ми це зробили? До цього часу це для мене величезне запитання. Сподівалися, що ви станете метеорологами, мабуть. Ну, це для загального розвитку, щоб людина знала, представляла, як... Вообще... А воно якось впливало на те передбачення, те, що ми там дивимося, чи це просто спостерігати, як погода діє кожного року? Як змінюється, як діє. Ну, школьна програма, звичайно, не впливає, але от, основою якісних прогнозів є метеорологічні спостереження. Починається. Тобто на всі от, прогностичні моделі вводяться дані метеорологічних спостережень. Збираються дані. Ну, наприклад, от, у нас є ООН, да? В складі ООН є Всесвітня метеорологічна організація. Всі держави, які входять в ООН, вони, Всесвітня метеорологічна організація, це об'єднає всі метеорологічні підрозділи всіх країн. Тобто я можу взяти карту, подивитися, яка погода зараз в Вашингтоні. Тобто офіційна погода, не так, хто там сказав, а офіційне проведене спостереження. Можу подивитися і сказати, і дані цих спостережень використовувати для розрахунків, для своїх. От є там, дами обмінюються даними спостережень, це безкоштовно, це договори на все, дані наземних спостережень, є дані зондування атмосфери, тобто що твориться по висотах, які там вологість, який вітер. Також дані радіолокаційних, тобто є такі радіолокаційні станції, які радіус приблизно там 200 кілометрів, показують, які погоди, дощі, грози, куди вони рухаються, тобто цими даними обмінюються. От всесвітній масштаб, це все безкоштовно, це на угодах ООН. А ось на які пункти взагалі ви звертаєте увагу, коли створюєте саме передбачення погоди? Можливо, сила вітру, можливо, звідки надходить вітер? Все враховується. А які? Просто знаєте, ми не всі знаємо. Ми там основні, знаємо вітер. Типу. Да. Ну, основний от, вітер, швидкість вітру, напрям вітру, показує, звідки прийде погода. Тобто, якщо у нас західний вітер так, такий, по висотах все стійкий, а во Львові йде дощ, да, значить, скоро ці дощі прийдуть до нас, якщо такий, по всіх висотах, по всіх напрямках, такий стійкий західний вітер. Вітер, звичайно, показує, звідки прийде нам погода. Ну і явище погоди, що прийде до нас, дощ, сніг. Ну, враховуємо, як, от, наприклад, йде во Львові сніг, да, а якщо у нас тепліше, по висотах тепліше, він, мабуть, до нас дійде не снігом, а дощем. А ось я знаю... Враховую. Ну, всьому навчаємося, учимо. А от наскільки, знаєте, погода така непередбачувана, буває часто, так, що вона каже, я завтра прийду зі снігом, а прийшла з сонцем. Так. Бувають і такі випадки. Ну, от я сказав, що все розраховується, але це моделі не доскональні. Тобто неможливо урахувати все, що впливає на погоду. Навіть от земна поверхня, да? Тут річки, тут ліса, тут гори. Все математично описати, щоб все ураховувалось, ну, неможливо. Много допусків в цих рівняннях, які машини читають. Ну, помилка, от, ну, зараз кажуть, от, прогноз погоди на добу, да, 97-98% виправдованість. Все одно 2-3% саме залишається. До трьох тип, доби, до трьох тип, там вже там 92-95%. Вище трьох тип, вже там 85%. А коли на тиждень? На тиждень вже, так, да, там 60-70% виправдованість. От самі теж, от, смотрим, да, от, ну, прогнозуємо, ну, понеділок, да, смотримо, ага, яка буде, ну, планувала щось на неділю, потім, ага, неділю, повинна буде сонячна погода, а в середу вже сам уточнюєш, смотриш, ага, тут вже, да, вже щось хмарність появляється, вже дають вже в середу на неділю, а п'ятницю вже, ага, вже, мабуть, слабкий дощ, вже, от, понеділок, неділя вже так відрізняється, уточнюється. Недосконалення, неможливо, поки, от, описати рівненнями математичний рух цих повітряних мас, змін погоди, поки з-за цього, поки 100% погоди, я думаю, що, ну, не знаю, на ближче, може, 20-30-40 років ще не буде. Буде звичайно, все це краще буде, але на 100%, мабуть, ще не вийдемо.
А коли, наприклад, кіновиробництво працює або телевиробництво, вони часто роблять запит в центр, щоб дізнатися, яка буде погода на цей день. Інколи буває, що погода не співпадає. Як у цьому випадку вирішується питання? Бо по суті це ж погода, але все одно ви надавали інформацію. Ну як ця ситуація потім вирішується? Ну, хто несе за це відповідальність? Так, от погода ж, вона, ну, ти ж нічого не скажеш, дорогая. Ну, як ви сказали, не можна зробити. Алло, добрий вечір, нам потрібно сонце. Ну, знаєте, ну, наприклад, якщо, ну, взяли, не виправдалось, ну, якщо заключили якийсь договір, да, якщо умови всього прописали, були звідки там, звідси були якісь збитки, тоді, мабуть, можна якісь претензії. А так, якщо зателефонували, підкажіть, будь ласка, то вам сказали. Ну, я так кажу, що це закладено. Ми от взагалі, наприклад, при прогнозі там температури, да, даємо градації. Тобто ми не говоримо, що буде завтра 10 градусів, а ми говоримо, буде 9-11 градусів. Так от, межа, да, межа. І такі ж межі є при прогнозуванні, наприклад, явищ погоди. Ми, якщо бачимо, що от, такий не атмосферний фронт, там не сплошний, не очікується, а, мабуть, то, ми говоримо, місцями по Києву та області дощі, місцями, так? І є критерії оцінки виправдованості цих. Тобто, якщо синоптик дав прогноз, якщо він, ну, офіційно працює, де, да, і там є все, йде, ну, контроль, хто працює. Далі йде, якщо не виправдалось, розбор цього прогнозу погоди, чому давали так, а не було, із-за чого, що нічого не врахували. Тому все це намагаємося врахувати, недоліки. А я от хочу скористатися можливістю, чи можете ви нам зараз сказати в ефірі, яка погода сьогодні буде в Києві? Ну, ви ж 100% знаєте, і, можливо, завтра. Ні, ну, звичайно, завтра ввечері, вночі і десь зранку, суботу буде дощ. Ага. Дощ, так. Далі суботу, неділю дощу не буде напроти дня, а потім понеділок опять дощ. Угу. Поки дощ, так. Да. Поки на ближчим там 7 да, даже, мабуть, на 10 дней, пока таких холодов не очікується. Ну, наступний тиждень буде така хмарність, часом даже вот невеликий сніг. Ми з режисером і з нашим редактором просимо замовити сніг на 5 грудня. Нам дуже важливо. Так, і до речі, ми знаємо, що цього року український гідрометцентр святкував 100 років. Ось і ми якраз підготували сюжет. Ось після сюжету ми повернемося. Давайте поки що подивимося його. Керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій нагородило почесними грамотами кращих представників гідрометеорологічної служби та гідрометеорологічного центру, який забезпечує інформацією військових у зоні ООС. Пане полковник, дякую за службу і за його дію. Вітаю вас. Почесною грамотою. За словами начальника гідрометеорологічної служби Збройних сил України Рафіля Мусіна, завжди приємно, коли твою роботу помічають. Дуже приємно отримувати таку високу нагороду від керівництва Державної служби надзвичайних ситуацій. Ну, як кажемо, що вся служба зв'язана з гідрометеорологічною службою, і коли її так оцінюють, дуже приємно. Начальник гідрометеорологічного центру наголошує, що їхня інформація потрібна щодня всім підрозділам Збройних сил України. Тому вони чергують цілодобово, помічають найменші зміни у погоді, щоб вчасно попередити наших захисників. В залежності від яких задач ставляться перед Збройними силами, як і авіаційні перельоти, авіацію, так і сухопутні і військово-морські сили, сили спеціальних операцій, перельоти керівного складу Міністерства оборони, головнокомандуючого, начальника генерального штабу і деяких також посадових осіб апарату цього. Більшість синоптиків працюють у службі десятками років, а у деяких з них тут працювали ще й батьки. Однією з таких співробітників є Олена Бондарчук. Спочатку її мама і тато віддали частину життя цій професії, а у 96-му році до них приєдналась і вона. Сьогодні я отримала знак пошани державної служби. Це дуже важливо було для мене. У мене цей рік дуже гарний в плані роботи.
тому що я закінчила певні документи нормативні готувати стосовно нашого галузевого державного архіву матеріалів гідрометеорологічних спостережень. Перший заступник міністра МВС Євгеній Єнін каже, що гідрометеорологічну службу треба модернізувати і переходити на сучасніші технології. Ті прогнози, які зробив свого часу Світовий банк, чітко підтверджують, що кожний вкладений долар в розвиток гідрометеорології повертається в 12 разів. І саме тому керівництво Міністерства внутрішніх справ ставить відповідні питання і перед Кабінетом міністрів, який навесні цього року затвердив відповідну програму, і так само працюємо з нашими народними депутатами. Якщо ви думаєте, що метеорологи – це люди, які допомагають вам спланувати вікенд, ви не помиляєтесь. А ще вони – незламні борці за екологію і тому брали участь у саміті в Глазго. А тепер готуються до співпраці з міжнародними партнерами і розраховують на спільну реалізацію технічних проєктів, щоб прогнози погоди стали ще точнішими. І ми хочемо вас привітати, тому що все ж таки 100 років гідрометеорологічній службі України. Ви сам тільки що пояснили, що є служба, а потім вже центри. І от ви у нас у студії взагалі, знаєте, джекпот, найголовніший з головніших. Главний главних, так. І, до речі, всіх причетних до цього свята вирішив привітати наші найвищі органи. Це президент, прем'єр-міністр. Так. І, до речі, приїхав привітати особисто. Це міністр внутрішніх справ Євгеній Єнін. Це ще раз лунають вітання від нас, і ми побачили, що ви аж таки зразу аж засяяли і так, таки зашарілися. Так. Як воно відчувати ось це, що вас вітають державною нагородою? Ну, це відомча нагорода, да. Ну, дуже приємно отримувати. Ну, від, ну, скажімо так, от, взагалі, Національна гідрометеорологічна служба, да, України, які відмічають сторіччя. Він об'єднає в себе, і до складу Національної гідрометеорологічної служби входить і гідрометеорологічна служба Збройних сил. Ну, ми, звісно, співпрацюємо, взаємодіємо, допомагаємо, ми даємо інформацію даних спостережень і дані, які проводять військові, і отримуємо всі необхідні дані з Національної гідрометеорологічної служби, з гідрометеорологічного центру Миколи Івановича. От. Ну, дуже приємно. Коли оцінюють твою роботу. Скільки років ви вже віддали цій роботі? Ну, я як поступив в 83-му році на училище навчатися на цю спеціальність. От. По сьогоднішній день. 38 років. 38 років в системі, скажімо так, гідрометеорологічної служби. Україні 30, вам 38, нам є ще куди рости. Так. А скажіть, будь ласка, зараз серед молоді, чи популярним стає це напрям? Чи більше студентів, ну, хочуть саме стати працівниками вашої служби? Ну, на жаль, ні. Ну, мабуть, все пов'язано не тільки як метеорології, да, я як військовим. Ну, військовий, ми військові, по-перше, військові. Ну, наприклад, ну, по себе, да, коли я поступав, у нас був конкурс на одно місце 4 особи, 4 чоловіка було. Ну, свой час, все це було, да. А зараз ми от теж от на кафедру, да, набираємо, ну, полтора чоловіка на місці, навіть двох чоловік немає бажаючих. Ну, може бути, ми не таку, може бути, рекламну роботу не ведемо, може бути, не всі знають. Ну, намагаємося вже і в інтернеті все викласти. Ну, от особо такого великого вибору немає. Мабуть, тому і не всі 10 чоловік, які поступають, випускаються. Мені здається, після нашого інтерв'ю вже більше людей дізналося про професію. Бо знаєте, в чому проблема? Ми інколи навіть не знаємо, куди можемо себе направити. Так. А ми тут якби для того і зібралися, щоб більше людям відкривати нових дверей. І ми дійсно неймовірно щасливі, що з вами познайомилися, що ви завітали до нашої ранкової студії сьогодні. Я б хотів би ще запитати одне. От буває таке, що от ми говоримо якраз про погоду, і мені стало цікаво, оце як ми замовляли вже погоду. Але буває таке, що ви там прогнозуєте на завтра, наприклад, погоду, і ви просинаєтесь і розумієте, що абсолютно не то. Як ви попереджуєте, можливо, якийсь циклон приходить, або навпаки, циклон пропав, і все чудово? Ну, всяке буває, да? Ну, от у мене підпорядкування, скажімо так, є гідрометеорологічний центр. Там цілодобове чергування, І взагалі в всіх прогнозувальних органах, Збройних силах, цілодобове чергування. Ось вони відслідковують. Наприклад, кожні 3 години йдуть дані спостережень. Тобто, очікували там
дождя нема, смотрим, ага, прогнозували, нема дождя, значит, идет уточнення погоди. А якщо йде наоборот погіршення, то виписується так зване штормове попередження. Виписується штормове попередження, і ну, зараз от легче з електронізацією, з комп'ютеризацією, все передається по лінії оперативно-чергових служб по всіх видах, ну, якщо, наприклад, в західних областях, значить, західний регіон попередження, що ну, стараємося як можна таку з більшою завчасністю зробити. А так у нас термін там час. Мінімальний суд за час повинен попередити, що у вас очікується там, ну, наприклад, град, там ожеледь, да, такі небезпечні, десь сильний шторм, сильний вітер, який може там знести дах і там все, все решти. По лінії оперативно-чергових йде попередження про це. Ось все це налагоджено, все працює. Ну, якщо очікували, але нема, то, звичайно, теж дзвонить, що там. Или переносится, или не по тому маршруту пошло, или взагалі там послабло. Ну, тоже идет попередження, что уточнення идет. Уточнення. Даже бывает, вот плануются полеты, да, там полеты, там 5-6 годин идут полеты. Ну, дали нас и 5-6 годин прогноз, и видите, что чуть-чуть идет не так. Все идет уточнення. Если, якщо було своє вчасне уточнення, то все враховується при оцінці. То есть, каждый, ну, після кожної полет, і все йде оцінка. Хто як працював, там виставляється оцінка. Якщо своєчасно попередили, не було ніяких інцидентів, то все враховується, що прогноз одразу двійку не ставить. Враховується. Ну, так, є таке поняття, як уточнення погоди, своєчасне уточнення. Ми вам дякуємо. Ми хочемо нагадати, що сьогодні у нас був Рафіль Мусін. Ми дякуємо вам за те, що ви розказали, як погода формується, як ми її передбачаємо, про те, що погоду, на жаль, не можна передбачити і замовити, точніше замовити не можна, передбачити можна. І ми дізналися сьогодні, що можна навіть розвіяти хмарки, якщо буде якесь державне свято, щоб ми собі комфортно відчули. І це як крапля в морі, нічого навіть не пошкодить цілому нашому світу. А ми вам ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео, і ми вам обіцяємо, що надалі будемо дивувати вас корисною інформацією. Найголовніша умова завжди бути разом з нами. Залишайте свої серденька, пишіть коментарі і обов'язково діліться з друзями корисною та цікавою інформацією.